масові безлади в урядовому кварталі. Чого вимагають протестувальники під Радою? Чи зрадив націю? Чим завершиться епопея з імпічментом Трампа? Болоньєза, паельє та нагетси. Школи тестують нове меню. Час поговорити про найважливіше. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий вечір. На фронті противник зменшив кількість обстрілів, натомість наростив їхню потужність. Із 5 вогневих атак окупанти 3 застосували заборонені Мінськом міномети. Під вогнем опинилися захисники Кримського, Павлополя та Широкиного. На наші позиції прилетіло зо 30 мін. 1 український військовий поранений. Сьогодні російські найманці 2 атакували на Луганському напрямку, після опівночі поблизу Кримського і на світанку з гранатометів та кулеметів вдарили по позиціях захисників Новолуганського. А вдень тут прощалися з бойовим побратимом, який днями загинув від вибуху ворожої міни. Світлодарська дуга, Новолуганське. У центрі селища шикуються бійці Національної гвардії, аби попрощатися і востаннє віддати шану своєму побратимові. Сержант Сергій Михальчук загинув 14 грудня внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Йому виповнився 21 рік. Отче наші, це на небесах. Сергій Михальчук родом з Дергачів, що під Харковом. Розвідник бригади швидкого реагування Національної гвардії. Понад рік тому він добровільно пішов захищати Україну слідом за своїм старшим братом. Бригада нині утримує одну з найгарячіших ділянок операції об'єднаних сил. І Сергій виконував найскладніші бойові завдання. Його назвали рукастий, бо він що робив, все доводив до ладу. Зі зброї чи то якісь побутові питання. Він все вирішував, все швидко, все в нього планували далі по службі, щоб він ріс, був молодий хлопець з багатодітної сім'ї. Свої кошти він і брат вони надсилають мамі. Їх 6 в сім'ї. Героїв наших виросли квіти братній любові, зійшли сонце волі долі народу. Господи. Ворожий артилерійський обстріл почався раптово посеред дня. На позицію Сергія прилетіло кілька мін. Побратим загиблого на псевдовеселий каже, вони кинулися в укриття. В останній момент Сергій затулив його своїм тілом і прийняв усі уламки на себе. Веселий отримав легке поранення. Він повністю прикрив мене. Мені дуже повезло, в мене тільки праве плече поранене. Він мені подарував життя. Я можу подякувати його батькам, у них дуже чудовий син. У багатодітній родині Михальчуків Сергій був 6 дитиною і 3 наймолодшим сином. На прощання із нацгвардійцем прийшли й мешканці Новолуганського, здебільшого бабусі-пенсіонерки. Жалко молодих хлопців, дуже жалко. І за що, за що? За проявлений героїзм командування підрозділу представило Сергія Михальчука до високої державної нагороди. Вогонь! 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 З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». 3 людини загинули, 16 постраждали в аварії на Чернігівщині. Вночі біля села Мости Бахмутського району зіткнулись вантажівка і пасажирський автобус, що прямував з Херсона до Москви. Усіх травмованих ушпиталили, повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. За попередньою інформацією, водій автобуса під час обгону виїхав на зустрічну смугу і врізався у ваговоз. Несправні електроприлади чи електропроводка – головна причина пожежі в Одеському коледжі. Про це заявив начальник поліції Одещини Олег Бех. Експертиза встановила, загоряння сталося у кабінеті на 3 поверсі. Потім вогонь поширився по всій будівлі. До того ж, у закладі не було протипожежної сигналізації. Нагадаю, через пожежу в Одеському коледжі загинуло 16 людей. Директорка закладу зараз під домашнім арештом. Її звинувачують у службовій недбалості. Масові безлади в урядовому кварталі. Аграрії, представники громадських організацій вийшли на акцію проти запровадження ринку землі. Між активістами і правоохоронцями зав'язалася бійка. Усе бачив Даніл Снісар. Перекритий урядовий квартал, кордони поліцейських та нацгвардійців. Від 9 ранку під Верховною Радою противники законопроєкту про ринок землі прийшли вимагати від нардепів зняти документ із розгляду. Люди, які працюють на землі, вони не тільки
зараз забезпечують продукти харчування. А те, про що забуває сказати влада, економічну складову, екологічну складову, тому що продовольча безпека – це також важливо, важливо для кожного. Мирно розпочата акція протесту ближче до опівдня переросла в масові сутички між правоохоронцями та активістами національних дружин. Ці захотіли розгорнути армійські намети просто посеред проїжджої частини на вулиці Грушевського. Силовикам довелося відтісняти натовп. Зав'язалася бійка. У правоохоронців почали жбурляти палицями і обливати зеленкою. Спецпризначенці застосували газові балончики. Ми захищаємо порядок. А що ти палац? Вони почали заливати. Що палац? Скажи, будь ласка. А ти мені скажи, що можна? У мене є заявка на мітинг. Яка заявка? В якій є розпорядження того, що ти можеш поставити все, що ти захочеш, правда? По обіді сутички продовжилися на площі Конституції під будівлею Верховної Ради. Учасники акції протесту почали розбирати тротуарну плитку і жбурляти в правоохоронців. Їм довелося застосувати спецзасоби. У масовій бійці постраждали і поліцейські, і мітингувальники. У Нацполіції повідомили, ушпиталили 2 правоохоронців. Кілька активістів травмовані, їм також знадобилася допомога медиків. Кілька десятків протестувальників затримали, рух вулицею Грушевського повністю розблокували. Даніл Снісер, Геннадій Анікеєнко, новини, телеканал «Інтер». Неспокійно було і в стінах парламенту. Депутати блокували трибуну, вимагали скасувати законопроект про земельний ринок і продовжити мораторій на продаж землі. Чи вдалося нардепам домовитися і за що сьогодні голосували обранці? Ксенія Барвіненко розкаже. Законопроєктом дня в монобільшості називали документ про скасування депутатської недоторканності. Та навіть попри зауваження, що він лише посилює імунітет народних обранців, у провладній фракції закликали його підтримати. Хочу спростувати деякі міфи, які тут поширюють окремі народні депутати, про ускладнення процедури притягнення до відповідальності. Хочу нагадати їм і попросити уважно читати Кримінально-процесуальний кодекс, а саме статтю 214, за якою реєстрація кримінального провадження в ЄРДР є не привілеєм генерального прокурора, слідчого або будь-якої іншої особи, а є обов'язком. Але що гучнішими ставали вигуки протестувальників під стінами парламенту, то менше уваги нардепи приділяли порядку денному. Усіх цікавив лише ринок землі. Зараз під стінами Верховної Ради величезний протест аграріїв, фермерів, представників малого середнього фермерства, профспілок, асоціації аграрної. Якраз з приводу того, щоб зняти з розгляду ті закони по ринку землі, щоб комітет проводити в відкритому режимі, а не в закритому режимі, як комітет це хоче робити. І щоб взагалі по цій дискусії було велике реальне обговорення. В суспільстві напруги з цього приводу немає. Ми бачимо результати соціологічних досліджень, що це все абсолютно спекулятивні історії. І земля – це одна з ключових реформ, вона точно буде доведена до логічного завершення, але в такій процедурі, я б сказав так, яка дасть нам гарантований результат. А ще депутати вимагали пояснень від аграрного комітету, адже до законопроєкту 5000 поправок, а комітет ніяк не може зібратися, щоб їх опрацювати. Профільний комітет Верховної Ради України, який довший час не здатен приступити до розгляду поправок, яких сьогодні є достатньо багато по ринку землі. Ми хочемо побачити, які є запобіжники щодо продажу землі, які встановлені урядом і парламентарями, щоб не лякати людей. У підсумку, кілька опозиційних фракцій заблокували трибуну парламенту, і голова Верховної Ради дочасно закрив пленарне засідання. Тож і законопроєкт про скасування недоторканності, як і інші ініціативи, успішно відклали на потім. Ксенія Барвіненко, Валентин Біліч, Сергій Коваль. Новини, телеканал «Інтер». Володимир Зеленський зустрівся з президентом Азербайджану. Він полетів до Баку з робочим візитом напередодні. З Ільхамом Алієвим підписали низку економічних, бізнесових і культурних угод. Говорили також про війну на сході України і Нагірно-Карабаський конфлікт. Про це розповіли вже на спільному брифінгу для преси. Зеленський і Алієв запевнили одне одного у підтримці суверенітету і відновленні територіальної цілісності обох держав. У Казахстані на День Незалежності затримали близько сотні людей. Активісти вийшли на акції пам'яті, присвячені протестам молоді у 86-му році і жертвам заворушень нафтовиків у Жана-Озені у 2011-му. Такі ж акції пройшли в Нур-Султані та Алматы.
Учасники тримали в руках антиурядові плакати проти політика Нурсултана Назарбаєва. Незмінний за останні 30-річчя лідер нації, хоч і пішов у відставку з посту президента, та фактично продовжує керувати державою з крісла глави Радбез України. Ми вийшли на площі, щоб заявити, ми готові боротися за свої права і свободи. Ми готові боротися з тиранією режиму Назарбаєва. Власть в стране должна быть сменяемой. Время диктатуры одного человека подошло к концу. Фінал близько. Уже завтра Палата представників може розглянути питання про імпічмент Трампа. На затвердження конгресменів винесуть 2 статті обвинувачення. Як усе проходитиме і чого чекати від завтрашнього дня, розповідає Дмитро Анопченко. У Конгресі просто зараз фінальні приготування. Регламентний комітет в ті хвилини визначається. Ну, а як проводити голосування щодо імпічменту Дональда Трампа вже не в комітетах, а безпосередньо в тій будівлі, в Капітолії, коли голосувати має весь зал. Мають визначити і дату, і лідери демократів вже сказали, хочуть, щоб Нижня Палата визначилася вже у середу, тобто завтра. На голосування одну за однією винесуть 2 статті обвинувачення Трампу. Якщо хоч одну із них затвердять, це автоматично означає, що Нижня Палата, як і у випадку з Білом Клінтоном, оголосила імпічмент. Поки що серед тих, хто має голосувати, поширили доповідь Конгресового юридичного комітету і зауваження республіканців до неї. У самій доповіді пряма рекомендація – глава держави повинен бути відсторонений від посади за держзраду, хабарництво та інші тяжкі вчинки. У звіті стверджується, Трамп зробив численні федеральні злочини, а головним свідченням зловживання владою демократи називають його телефонну розмову із Зеленським. Юридичною мовою називаючи цей дзвінок шахрайством із використанням телефону, яке мало місце в рамках схеми хабарництва. Знайшли і обтяжливі обставини, зокрема той факт, що Дональд Трамп заморожував військову допомогу для України. Республіканці у Палаті представників зашкодити ухваленню цієї доповіді не змогли, так само як не зможуть зашкодити і імпічменту, вони в меншості, втім, доклали до рішення свою окрему думку, і я її процитую. Вони кажуть, що всі докази є нікчемними, а статті звинувачення назвали туманними, перебільшеними і такими, що вводять в оману. Таким чином, фінал драми, яку всі ці місяці переживала Америка, може бути вже завтра. Голосів за імпічмент вистачить. Але оскільки Дональд Трамп посаду і повноваження після цього не втрачає, справа піде до Верхньої палати, до Сенату, а там візьмуть різдвяну паузу і почнуть розгляд вже у січні. А отже, все почнеться знову. І сценарія 2. Або провести коротку процедуру за зачиненими дверима, або тривалий відкритий процес, що розтягнеться на тижні, а то й на місяці, викликаючи і заслуховуючи десятки свідків. І, судячи з усього, Дональд Трамп схиляється до другого шляху. Для рейтингу йому потрібно не просто виправдання, а Сенат імпічмент явно не затвердить. Йому потрібно ще й яскраве шоу, де за приниження в Палаті представників можна буде відплатити суперникам-демократам цією ж монетою. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». На Черкащині жителі 8 сіл не дочекаються нової сільської амбулаторії. Майже рік вони просили звести сучасний медзаклад. У березні будівництво нарешті почали, та от фіналу не видно навіть близько. Офіційне відкриття обласні чиновники анонсували вже тричі. Спочатку влітку, потім у вересні. Та з'ясувалося, що й до Нового року не встигають. В чому затримка, розбиралися мої колеги. Такий вигляд має кабінет акушера в сільській амбулаторії Антонівки. Пані Галина каже, стіна може обвалитися будь-якої миті. І не тільки в акушерській. Лівий бік будівлі весь вкритий тріщинами, а капітального ремонту тут не робили ще з минулого століття. Приймати людей медикам більше ніде. Амбулаторія обслуговує майже 1500 пацієнтів з 8 довколишніх сіл. Воно падає штукатурка, і це просто небезпечно і для людей, і для нас. Ми чекаємо на те, що нова амбулаторія буде колись же ж здана в експлуатацію. А чекають люди вже майже рік. Ця недобудова в центрі Антонівки і є нова сучасна амбулаторія. У рамках державної програми її зведення мали почати ще в березні, а від кінця літа медзаклад уже мав приймати пацієнтів. Кошторис робіт майже 6 мільйонів гривень. З них 600 тисяч зібрали сусідні села, решту виділили з держбюджету. Сільський голова Антонівки каже, будівництвом опікується область. Тамтешні чиновники вже тричі анонсували відкриття медзакладу. Там було багато періодів цього відкриття. Малося воно серпень місяць, потім вересень місяць, потім жовтень місяць, потім
або там непонятно, яке місце. Як почали будувати, вложити такі кошти і не добудувати. За фактом присвоєння майна та перевищення службових повноважень поліція відкрила кримінальне провадження. Більше деталей не розголошує. В обласній адміністрації кажуть, підрядникові потрібно закупити медобладнання, а з проектом виникли певні недоречності. Наразі їх усувають. В серпні місяці технічним наглядом виявлені ті чи інші порушення конструктивів, які в свою чергу він не міг допустити в подальшому. Тому було прийнято рішення щодо усунення відповідних зауважень і підрядник їх усував. Тобто, ну, є фактори. Не на камеру чиновники кажуть, до кінця року амбулаторію в Антонівці навряд чи здадуть. Термін договору з підрядником спливає 31 грудня і найімовірніше з ним підпишуть додаткову угоду. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаська область. Нагетси болоньєзе замість котлет і каші. Українські школи дегустують нове меню. Його розробники стверджують, харчування стало збалансованим і корисним, а школярі з цікавістю вивчають іноземні назви. А от як їм смакують незвичні страви, Ольга Паламарюк з'ясовувала у Чернівцях. Там харчовий виклик прийняли одразу 3 школи. Замість котлети, сосисок, курячі нагетси, а салати з насінням та горіхами. У Чернівецькій школі номер 6 призвичаюються до нового меню. Салат з капусти є з зеленим горошком, є з насінням. Салат картопельний, салат з бурячка з сухариками, м'ясні, курячі нагетси, курячі стійки. Оновлене експериментальне меню в школах офіційно діятиме лише після Нового року. Утім, кухарі вже вчаться готувати по-іншому. До прикладу, щоб обсмажити м'ясо, потрібно кілька видів паніровок, а звичайні страви повинні містити спеції. Та кухарі бідкаються, діти не звикли до такої екзотики, тож не впевнені, що експеримент вдасться. Діти не привикли таке їсти. Я думаю, я не знаю, чи не буде це йти у відходи з Нового року. Є там... По меню, наприклад, салат такий, каша ячнєва і з салатом перемішано. В управлінні освіти іншої думки. Мовляв, над проєктом працювали найкращі дієтологи. Навіть опитування проводили серед педагогів і батьків. Тепер у новому меню кілька варіантів страв на вибір. 2-3 варіанти гарніру, 2-3 варіанти якоїсь основної страви, 2-3 варіанти, 2 варіанти першого. Ну, взагалі кажучи, воно і є зараз в їдальнях, але, скажімо так, не зовсім воно відповідає тій схемі шведського стола. Подаватимуть страви за принципом шведського столу. Дитина сама визначатиме, скільки їй потрібно з'їсти. Підтримують такі зміни і медики. Кажуть, головне під час приготування страв зберігати баланс овочів, фруктів і злаків та робити меню різноманітним. Якщо сьогодні було м'ясо куряче, то завтра яловичину, післязавтра рибу. Тобто, щоб цей склад мінявся, тоді повністю задовольняються всі потреби у необхідних складових. Меню постійно вдосконалюють, готують усе невеликими порціями і стежать за реакцією школярів. Переконані, культура харчування має починатися з батьків. Лише тоді такі інновації приживуться. Ольга Паламарюк, новини, телеканал «Інтер», Чернівці. Перше засідання оновленого парламенту Великої Британії. Депутати складають присягу на вірність королеві і облаштовують робочі місця на наступні 5 років. За роботою новачків у Лондоні стежить Світлана Чернецька. Ви зробили нашу перемогу можливою. Привітання, жарти, фотографії на згадку. Усі ці люди лише минулого четверга стали народними депутатами. І ось уперше приїхали до парламенту. Це 109 новачків консервативної партії. Із напутніми настановами їх зустрів лідер партії та за сумісництвом прем'єр-міністр. Ви змінили політичну карту країни, ви змінили нашу партію на краще. Ми працюватимемо разом, щоб змінити нашу країну. Ось що ми будемо робити. Ми покажемо народовий результат, об'єднаємося, піднімемося на вищий рівень. Нас часом ніхто не слухає. Загалом із 650 депутатів парламенту 140 новачків. У перший робочий день вони вирішують виключно організаційні питання. Забирають перепустки, шукають свої кабінети, облаштовуються на новому робочому місці. Далі – зустрічі з колегами з інших партій і перший виступ у парламенті.
Щоб оголосити про відкриття цього парламенту, присутність цих депутатів необхідна в Палаті лордів. Кожен із народних обранців насамперед змушений присягнути у вірності її величності королеві. Інакше не має права посісти місце на цих зелених лавах. А отже, не може брати участь у дебатах і навіть отримувати зарплату. Присягу складають усі депутати і новачки, і їхні досвідчені колеги. Розпочинають завжди зі старішин. Моя порада депутатам-новачкам така – слухайте своїх керівників, куриться спікеру, думайте про потреби округу та країни і робіть те, що вважаєте правильним. Складання присяг затягнеться аж до завтра. І останньою вірність королеві пообіцяє наймолодша депутатка. Це 23-річна лейбористка Надія Вітом. Вона отримала звання «Дитя парламенту». Ще кілька місяців тому Вітом шукала собі підробіток на новорічні свята. І навіть не підозрювала, що найближчі 5 років проведе в залі Палати громад. Вона обіцяє більшу частину зарплати віддавати на доброчинність. «Нам будувати майбутнє». Лише у четвер офіційно розпочнеться сесія оновленого британського парламенту. Відкриє її за традицією королева Єлизавета ІІ. Щоправда, за скороченою процедурою, адже її величність виступала перед депутатами лише 1,5 місяця тому. Після промови парламент візьметься до виконання своїх прямих обов'язків. Зокрема, вже в п'ятницю має розглянути угоду з Брекзитом. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». На роботу до Німеччини. Німецькі політики узгодили програму, яка має зробити країну більш привабливою для іноземних працівників. Йдеться про трудових мігрантів з країн, які не входять до ЄС. Усі подробиці в Тетяни Логунової. Профільні міністри, представники великого бізнесу та профспілок. Усіх їх зібрала канцлер Ангела Меркель, щоб порадитися, як зробити Німеччину привабливою для кваліфікованих кадрів із-за кордону. Після кількагодинних дискусій учасники зустрічі підписали документ – програму, яка має спростити працевлаштування в Німеччині громадян з країн, що не входять до Євросоюзу. Дуже важливо, щоб Німеччина була привабливою і відкритою для країн, які не належать до ЄС. Адже кваліфіковані кадри шукаємо не тільки ми. Конкуренція надто велика. Це означає, що ми повинні пропонувати вигідні умови праці та комфортне соціальне середовище. А в цьому велику роль відіграють питання інтеграції. Це дуже важливий крок в історії Німеччини. Ми позиціонуємо себе як країну мігрантів і ставимося до цього факту з прагматичною розсудливістю. Щоб потенційні трудові іммігранти обрали Німеччину, політики планують спростити процедуру отримання візи і визнання дипломів. Ми визначили сферу відповідальності кожного міністерства. Наприклад, за візові процедури і підтвердження дипломів відповідатимуть Міністерству внутрішніх справ і МЗС. Але є багато інших питань, які ще треба вирішити. Ми хочемо не лише знайти необхідних фахівців, але й без зайвої бюрократії допомогти їм переїхати на нове місце роботи. Узгоджена програма – це додаток до нового імміграційного закону, який набуде чинності в березні наступного року. І відкриє німецький ринок праці для громадян країн, які не належать до ЄС, зокрема і для українців. Спробувати працевлаштуватися в Німеччині зможуть не лише висококваліфіковані кадри, а й фахівці з професійною освітою. Причому приїхати до країни вони зможуть без трудового контракту на руках. Достатньо буде продемонструвати знання мови і підтвердити фахову кваліфікацію. Потім отримати спеціальну візу і вже на місці півроку шукати роботу, самостійно оплачуючи житло. Жодних соціальних виплат протягом цього часу Німеччина не надаватиме. Скільки фахівців не вистачає Німеччині, хоч і приблизно, але вже підрахували. Йдеться про кілька сотень тисяч вакантних робочих місць. Професії найрізноманітніші. Програмісти, електротехніки, металурги, медсестри, санітари, інженери. Та кухарі. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Голівуд заполонили дроїди та джедаї. Фанати «Зоряних війн» з усього світу з'їхалися до Каліфорнії, щоб потрапити на прем'єру фінального епізоду культової саги «Скайвокер. Сходження». У костюмах та обладунках улюблених героїв вони юрмляються біля кінотеатру, куди на допрем'єрний показ прибули актори та автори кіноепопеї. Світова прем'єра «Стрічка» відбудеться у четвер. За задумом творців, це останній епізод, що розповідає про зоряні пригоди сім'ї Скайвокерів.
У Нью-Йорку відкрився найбільший у Північній Америці фестиваль китайських ліхтарів. У міському парку засяяла гігантська ялинка, величний кит, динозаври, дракони та інші чудернацькі фігури. Загалом понад 120 світлових інсталяцій. Над ними працювали 60 митців, а використали понад 10 мільйонів вогників. Ну, а мої колеги натхненно працюють над випуском подробиць, тож не пропустіть о 20-й. Я ж з побажанням приємного вечора, прощаюсь до завтра.